1117 доз вакцини Pfizer доправили на Кіровоградщину. Щеплювати німецьким препаратом почнуть з 19 квітня. Першими провакцинують персонал та мешканців інтернатів для літніх людей. За кожним із пацієнтів забронювали по дві дози, вводитимуть їх із інтервалом у 3 тижні. Препарат зберігатимуть у герметичних морозильних контейнерах. Аби вакцина не зіпсувалася, усю партію слід використати протягом 5 діб. Вакцина доставлена в контейнері із сухим льодом, і вона зберігається при температурі -70, -80. Якщо витягується вакцина, вона розморожується протягом 10 годин, потім її можна зберігати 5 годин з температурою +2, +8. Назад заморожувати вакцину не можна, її треба тільки використати.